Ну що, хочу тебе привітати, як мінімум, з тим, що відкрили для України перший кластер. Кластер і Україні відкрили, і Молдові на шляху до Європи, до Євросоюзу. І головне для нас це його пройти. І головне пройти успішно. Бо різні історії бувають, особливо в нашому випадку. Але про це до цього ми підійдемо. Давай спочатку поговоримо про найголовніший анонс. Зеленський запропонував Путіну зустріч на саміті G7. Це буде 15-18 червня в присутності лідера Сполучених Штатів і ЄС. Але заявив, що Росія не готова до закінчення війни. Скажи, будь ласка, це було запрошення заради інфоприводу, чи є реальні якісь перспективи? Я думаю, що ні те, ні інше. В принципі, Зеленському, я думаю, зараз хтось із західних дипломатів робить такі хороші поради в плані того, як заганяти Путіна в пастку. Я з огляду на те, як поводить себе часто Офіс президента, коли вони вирішують самостійно, і там на прикладі, наприклад, тої ж самої історії з Польщею, я бачу, що вони самостійно цю історію просто розгрести не можуть. Але те, що я бачу зараз, це вже не в перший раз, коли вони намагаються поставити Путіна на становище перед Трампом, показати, що саме він не хоче йти на мирні перемовини. Власне, сама ця пропозиція, особливо в рамках G7, вона була мертвонародженою свідомо, від самого початку. По-перше, Путін ніколи не поїде на саміт G7, тому що він став G7 після G8, коли восьму країну, яка вела себе як просто бандит і хуліган в барі, просто дали їй під зад ногою. І ясна річ, що в цьому форматі Путін зустрічатися не буде. Єдиний формат, в якому він або Росія бере участь, це G20, звідки її нікуди не просили. Але цей формат, він зовсім інший, на відміну від G7. Тому сам факт цієї пропозиції Путіну був не Путіну, а показати Трампу, що Україна начебто готова до мирних перемовин, хоча те, що я бачу на сьогоднішній день, це з огляду на ту політику, яку веде Зеленський, що це не так. Але чітко видно, що і Путін так само не хоче закінчення війни без переходу через велику ескалацію. Для нього це теж дуже і дуже політично, скажімо так, важка історія. Він втрачає популярність в Росії, довіра до нього падає. Ситуація після того, як Збройні Сили України атакують просто майже всю європейську територію Росії і завдають суттєвої шкоди головному чиннику надходжень в російський бюджет, це нафтовий комплекс, нафтовий і нафтопереробний. Тому ясна річ, що у Путіна зараз ситуація, що фінансова, що політична, теж не дуже. І ясна річ, що коли еліти, які навколо нього вже теж починають говорити про закінчення війни, він намагається навіть робити цим елітам такі собі подаруночки, що типу давати сигнал, що давайте спробуйте, і цей візит Абрамовича в Київ, людини довіреної Путіна, він мав показати саме елітам, що дивіться, я ж теж намагаюся про щось говорити, хоча ясна річ, що Абрамович швидше прилітав подивитися, наскільки Україна готова з реальних цілей, готова до капітуляції, ніж говорити про те, щоб можна було завершувати війну шляхом перемоги. Тому у Путіна і у Зеленського зараз немає спільних точок дотику для того, щоб сісти за стіл перемовин, а у Америки наразі немає важелів впливу великих на те, щоб
втиснути на Росію особливо після досить невдалої іранської кампанії, і перед виборами республіканці, як правляча партія, на чолі з Трампом опинилися в дуже складному становищі. Тому якщо у них, можливо, вони би і дуже хотіли розіграти українську карту, де 70% населення США все ж таки підтримує Україну, але наразі вони втрачають дипломатичний важіль впливу на Москву в тому числі. І сьогоднішній цей нічний обстріл – це був явний сигнал Путіну від Трампа на його 80-річчя, такий своєрідний салют на честь його дня народження тільки по території України, з демонстрацією явною, бо Путін дуже любить, він такі дати, події, він надзвичайно любить прив'язку до чогось особливого. Тому він демонструє, що ні, наразі він закінчувати війну не буде. Що я тут знову ж таки, поки що я дивлюся, що якщо в Росії не прилетить якийсь чорний лебедь і не буде просто кардинального непередбаченого розвитку подій, то тоді, ясна річ, що ми пройдемо через ескалацію, в тому числі і через можливу ескалацію з Європою. Шведи вже відкрито говорять про те, що Росія готується до вторгнення в європейські країни, північні країни. Це і країни Балтії під ударом, острів Готланд, можливо, навіть Шпіцберген, Норвегії. Тому в даному разі тут видно, що після того, як буде ескалація досить сильна, от тоді можна буде говорити про те, що Путін може, налякавши Європу, з позиції сили буде намагатися тоді вже говорити про перемовини. Для нас це єдиний варіант, який залишається. Ну, те, що я бачу, тут без варіантів. Тут у нас, як завжди, посилювати армію, посилювати Збройні Сили України. Не забирати 40 мільярдів гривень із закупівлі зброї, та особливо 40 мільярдів – це понад 200 ракет ПАК-3 для Петріот, для систем Петріот. Ну, я думаю, що тут точно нам варто було би говорити про те, що нам краще закупити ракети Петріот, ніж потім з резервного фонду брати гроші на відновлення. А як вони вже розподіляються, ми все це бачили. Тому у нас є одна єдина мета. Україна має ставати фортецею. Всі можливі кошти зараз повинні йти саме на питання укріплення оборони, на мотивацію Збройних сил України, на укріплення армії, в тому числі і на те, щоб припинити дискредитацію мобілізації, яка вже триває просто кілька років. А зробити це дійсно реформу. І тут у нас зараз є просто один єдиний вихід до цього – набратися терпіння і, можливо, тут добивати Путіна до того, щоб відкривати шляхи до чорних лебедів, які могли б прилетіти, але розуміючи, що поки він не дозріє як ініціатор війни до того, щоб треба сідати і розмовляти, про закінчення всього цього жаху говорити просто немає сенсу. Ну що ж, я з вами майже у всьому погоджуюсь, окрім одного. Ну, як це не витрачати гроші на єбачки, на кешбеки, на Укрзалізницю, скрінінги? 16 мільярдів гривень пішло тільки цього року на Укрзалізницю, на компенсацію різниці квитків і на ці 3000 кілометрів. Дивись, як сказала одна людина, дуже дешевий піар, який дуже дорого обходиться державі. Саме на так. жаль, це дуже влучне якраз визначення. Але дійсно, якщо ви витратили гроші не на єбачки, а на ракети, то може тоді би не були вимушені з резервного фонду
витрачати гроші на відновлення. До речі, теж велике питання, що на відновлення житла б ще непогано, щоб теж президент згадував, бо я розумію, що історична цінність – це добре, але головна цінність країни – це громадяни. І це теж треба пам'ятати. Ну, Друзі, в принципі, за 40 мільярдів можна побудувати нову Лавру, а не відремонтувати собор. Тому, так, але пам'ятаючи... ну, я ж кажу, тут же йдеться про, я лише порівняння. У нас там 238 ПАК-3, купити їх дуже важко, тому що американці їх просто на зараз не хочуть продавати. Але можна там говорити з іншими країнами, з виробниками, наприклад, Японія, яка виробляє ракети для ПАК-3 і яка більше, в принципі, до нас ставиться прихильно. Тобто тут варіанти є. Тут можна Айріс ті ракети там купувати. Тобто всі ті, що показали свою ефективність. Це просто для порівняння. Але не можна. От ми хотіли і нам відмовили. Ми з колегами з Європейської солідарності подавали поправку, в тому числі щодо того, аби обмежити витрати із резервного фонду виключно на цілі відновлення, на цілі ті, що стосуються невідкладних витрат, які пов'язані із веденням бойових дій, зокрема наслідками бойових дій. Ну, наприклад, тобто там перелік, який обмежує... Це все було, пам'ятаєш, у Кучми? Це ж все було. 22-й рік. 22-й рік. Лютий. З трибуни Верховної Ради виступає хтось з представників ЄС і каже: дайте 50 мільярдів на ЗСУ. Вибігає переляканий в усмерть гетьманцев. То Порошенко виступав. Я пам'ятаю, і далі волає. Як можна? Це популізм. Треба на велике крадівництво. Вибач, будь ласка, все повторюється. Це все було. Гусощіпательна історія. Друзі, в мене до вас велике прохання. Я дякую вам, що ви дивитесь зараз нас. Не забувайте, будь ласка, бути активними. Ваша активність допомагає каналу і просуває відео. Будь ласка, поставте зараз вподобайку. Якщо ви вже це зробили, я щиро вам дякую. Підпишіться, це допомагає каналу теж. Поширюйте відео, хай інші люди дізнаються, що відбувається. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з того приводу, що сказав пан Володимир. А також напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Це наша традиція, пишіть. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. Тож пишіть місто, селище, країну, район, область. Пишіть, звідки ви зараз за нами слідкуєте, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. Я дякую кожному, хто це робить. У нас вже зараз Варшава, Дубна, Вінниця, Латвія, Одещина, Барселона, Полтава, Львів, знову Львів. Хорошо, сьогодні з Львова. Так, Чернівці, Рівненщина, Вінниця, вітання з Луцька, Івано-Франківськ. Дякую, що дивитеся, дякую, що ви активні і не пасивні. Це важливо. До речі, дуже гарно, що Володимир Зеленський постійно заявляє про свою прихильність до членства України в ЄС. І це гарно, він постійно про це говорить, як і говорить про те, що не знає, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, і нічого не знав про Міндіча. Але про Євросоюз знає все, хоче. Але є нюанси. Попри це, Україна виконала лише 15% реформ, необхідних для вступу до ЄС. З 10 пунктів, які Україна підписала ще у грудні минулого року і погодилась, виконано фактично 1,5 пункта. І про це повідомляє Guardian з посиланням на європейських чиновників. При цьому європейські чиновники чітко вказують, що виконано, ще раз, 15%. Але при наявності політичної волі всі технічні переговори про вступ до України до ЄС можна завершити за 4 роки. Все. 4 роки. А тут 15% от і все. Навіть з того, що повинні були зробити. При цьому особлива увага ЄС зараз приділяється антикорупційним реформам, це розширення повноважень НАБУ і САП, і увага до того, щоб більше не було історії з позбавленням їх незалежності, як це намагався зробити Зеленський зі своїми слугами. Реформі правосуддя – це фактично позбавлення Портновщини і телефонного права, яке дуже люблять на Банковій, і зміцнення верховенства права. Тут взагалі багато питань.
То скажи мені, будь ласка, от ми бачимо, що це саботується. Хто несе відповідальність за саботаж виконання обіцяного європейцям? І які перспективи України членства в Європейському Союзі, якщо такий темп, як зараз, збережеться? Це за скільки років ми зможемо приєднатися до ЄС і чи взагалі зможемо? Ну, це відповідальність на владі в композиті, тому що тут і президент, оскільки він привів фракцію свою монобільшість, яка призначила уряд, і він контролює, в принципі, як він зараз всіх переконує, ситуацію в парламенті, в тому числі і через тісну співпрацю з ОПЗЖ, а також фракціями, двома не фракціями, перепрошую, групами мажоритарників. І ясна річ, що уряд, який намагається від всього цього, розуміючи, що ну, реальний уряд перебуває не на Грушевську, а на Банковій, а якось при цьому домовлятися. Ну, коли, вибачте, рука в одному місці, да, самостійно діяти дуже важко. Коли такий, у нас такий ляльковий театр по-українськи зараз відбувається. А парламент, звісно, він формує порядок денний завдяки лише одній фракції, тому що є закон про регламент, затверджує порядок денний така структура, яка називається Погоджувальна рада, в яку входять керівники парламенту, керівники депутатських фракцій, комітетів. Але ключове слово за більшістю голосів. Такий собі демократичний централізм по формуванню порядку денного. Ну, демократичний централізм – це була, ясна річ, там, де повний диктат більшості, це радянська така історія, совєтська. Але вона зараз є от цілком в Верховній Раді, вона працює. І будь-який законопроект, який хтось хоче поставити, але Слуга народу, її представник встає під час Погоджувальної ради і каже ні, значить цей законопроект не буде в порядку денному. Тому вся відповідальність за порядок денний, як він формується і як потім він голосується, лежить на монобільшості Верховної Ради, а також на тих фракціях, які є її сателітами. Чому у нас немає законопроєктів європейських? Ну, ось питання до тих, хто формує. А формує це Арахамія і Мотовиловець, а вони виконують волю теж з вулиці Банкової, якою їм скажуть щодо того, як формувати порядок денний. Тому, якщо там беруть на себе відповідальність, то мають вони розповідати, що це їхня відповідальність. А що хтось там інший не голосує за законопроекти, які вони називають європейськими, а часто, наприклад, в європейські законопроекти вони насовують такого, що просто на голову не налазить. Один свіжий приклад. Зараз не включили до порядку денного цього на минулого пленарного тижня законопроект про банкрутство малого і середнього бізнесу. Насправді дуже потрібна річ. От дуже потрібна річ. Нам обов'язково треба мати цей законопроект, і це є вимога європейців. Але там туди всовують банкрутство державних підприємств за аналогічною процедурою. Тобто ми фактично беремо однаково малий і середній бізнес, а також великі державні підприємства по одній процедурі. Насправді цього бути не може, тому що особливо у нас великі підприємства, де власником є держава, зазвичай вони переходили до власності певних осіб через дуже таку цікаву схему штучного доведення до банкрутства, і де вже підприємство потім продавалося на аукціоні, там фактично вже з виписаними умовами для своїх. Тому ми сказали, що, вибачте, але от якщо в ложку дьогтю додати до діжки меду, то вийде неїстівна історія. Хоча я говорив би не про дьоготь, а про іншу коричневу субстанцію, яка не дуже добре пахне. Тому що
потім такі законопроекти просто вони не їстівні, тобто їх не можна приймати, бо вони містять в собі корупційну складову. Я тут багато можу Але зараз коли, вибачте, розповідати. будь ласка, це заважало нашій владі? Ну, давай чесно. Ну, давай їм це не заважає, на превеликий жаль, але я розумію одну річ. Поки що говорять лише про наш поступ до Європейського Союзу. Реального поступу, порахували, немає. Навіть є система оцінок, які... Володь, вибач, будь ласка, ти працював в Європі. Ти ж розумієш не гірше за мене. Це аванс. Це аванс Україні. Далі аванс 100%. українському якраз... народу, щоб він не втрачав мотивацію. Ну, давай відверто. І не тільки Україні, а й Молдові теж, тому що от Україна і Молдова, в принципі, йдуть по якості приведення до європейських норм свого законодавства, ну, нога в ногу. А, наприклад, Чорногорія і Албанія за критеріями оцінок просування до європейських стандартів нас випереджають суттєво. Суттєво, підкреслю. В багатьох місцях нас випереджає навіть Сербія, яка є, ну, от ми всі знаємо, що вона є проросійська держава, на імідж проросійський, що вони хоч більше дивляться на Росію, ніж Європейський Союз, але по наближенню до європейських стандартів вони випереджають Україну. Факт. Якщо дійсно була би політична воля не тільки розповідати, а і робити, то тоді Верховна Рада працювала би не пару днів на місяць реальної роботи, а кожен тиждень відбувалося би засідання і ухвалювалися законопроекти, які мали би нас наближати до європейських стандартів. Формувалися би тоді групи експертів, які би працювали ледь не цілодобово. Була би залучена туди і опозиція, особливо фахівці з опозиції в тій чи іншій сфері, які вже довели свою ефективність. Тобто, насправді, але для цього треба, щоб влада була не автократична і не було без додавання абсолютизму, а була демократична, яка розуміє європейські цінності, яка розуміє, що таке враховувати настрої і по максимуму всіх верств населення, які представлені в парламенті, так чи інакше. Це було станом навіть на 2019 рік, зараз би картина була інша, але іншого парламенту найближчим часом не буде. І це тоді була би зовсім інша система, яка би дійсно наближала би нас в дискусіях, в роботі, але наближала би нас до Європейського Союзу. Поки що у нас система абсолютно протилежна, яка не дає нічого, крім, скажімо так, розмов, але реальний поступ, він не йде. От, наприклад, я ставив питання прем'єрці про те, коли вони подадуть нарешті закон про перезавантаження ДБР. Зеленський його обіцяв на початку року, що він буде. А потім немає. Ну, я розумію, що ручний ДБР, його з рук випускати на волю не дуже хочеться.